Бурий ведмідь тримає у страху одразу кілька сіл неподалік Івано-Франківська. Хижак уже задер 4 диких кабанів і усе ближче підступається до хат. Люди бояться відпускати дітей на двір, виводити худобу на пасовищі. І як захиститися від звіра, не знають, бо ведмідь – тварина червонокнижна, травмувати її не можна. Як урятувати жителів, вигадали лісівники і розробили для цього цілу спецоперацію. Дивіться. Він, ну, порядку 200 кілограм має цей медвідь. Він дуже худий, він дуже виснажений. Мисливець пан Володимир розповідає, яких розмірів ведмедя днями бачив у своїх мисливських угіддях. Клишоногий, який тут кілька днів господарював, за цей час устиг задерти 3 диких поросят і дорослого кабана. Туші цієї свині вже не було. Є фотографії, як приходить медвідь в 17.12 і забирає цю свиню, витягує через паркан. Мисливське угіддя лише за кілометр від села Узин, у якому живуть 800 людей. Селяни налякані появою у їхній місцині хижака. Якщо тварина наблизилася наскільки близько до людей, вона готова піти далі, піти в село. І наступним разом це може попастися людина, тому люди налякані є. У кожному дворі є худоба, ба більше. Скрізь на вулицях бавляться діти. Про голодного клишоногого староста села повідомила всі інстанції та заклади. Ну, зразу повідомила школу, щоб дітей на екскурсію не водили. І, звичайно, повідомили наших мешканців села, щоб утрималися від походу до лісу і щоб люди знали, бо там близько коло лісу у нас пасовиська, в будь-який момент може вийти. І страшно за людей, страшно за їхню худобину. Лісівники вже створили ініціативну групу, яка має вирішити, як забрати звіра від людей. Ведмідь – червонокнижна тварина, убивати його не можна. Єдиний вихід – приспати та вивезти подалі від осель, наприклад, до ведмежого притулку. Полювати його не можна, ну, в клітку його загнати не можна, тому що це є тварина хижа, і це є, ну, тобто нереально це зробити. Ну, на мою думку, є один метод, є спеціальні служби, є спеціальна зброя, яка снодійним стріляється. Тварина, ну, засинає, вони її там в спеціальні там клітки, контейнери грузять і перевозять по місцю призначення. Лісівники мають також припущення, що ведмідь прийшов до людей не з лісу, а втік із приватного звіринця. Тож сподіваються на розголос, може, власник знайдеться. А поки що скликали комісію із надзвичайних ситуацій. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.